Небезпечно ходити. Дерева Дніпровської дорожньої лікарні падають через паркан на проїжджу частину вулиці Макарова. Місцеві скаржаться, тепер вельми ризиковано намагатися пройти через гілки. Через них одразу потрапляєш на дорогу з доволі жвавим рухом. Дерево не прибирають уже більше місяця. На території медичного закладу є ще кілька десятків старих аварійних рослин. Люди зверталися до різноманітних інстанцій, проте зайшли у глухий кут. Лікарня не підпорядковується у місті жодному адміністративному органу. Раніше медичний заклад мав відношення до Придніпровської залізниці. Тепер це філія Центру охорони здоров'я «Укрзалізниці» з головним офісом у Києві. Отже, щоб прибрати аварійні дерева у Дніпрі, потрібна воля столиці. Раніше це була дуже хороша територія, сюди ходили гуляти з дітьми, тому що багато деревів, озеленення, вони все время стригли їх. Я не знаю, що відбувається в железнодорожній лікарні з руководством, тому що дерев'я в такому аварійному стані. В будь-який момент тут може бути трагедія. У нас таких людей, які спеціально займаються обслуговуванням залізниці, нету, к сожалению. І на ставку 2700 сюди мало бажаючих прийти роботи. Ну, зараз будемо шукати дворника і все, що то будемо предпринимати.